Працівники поліції регіону звертають увагу громадян на обережність під час здійснення покупок різних видів товарів на платформах у мережі інтернет та рекомендують дотримуватися базових правил, щоб не стати жертвою онлайн-шахраїв. Останнім часом поліцейські фіксують факти шахрайств, пов'язаних із придбанням енерготехніки. Зловмисники діють за напрацьованою схемою, публікуючи на спеціальних онлайн-платформах оголошення про продаж. До прикладу, електрогенераторів за суттєво зниженими цінами. При цьому потенційні покупці, зважаючи на актуальність товарів та підвищений на них попит, здійснюють покупки у пришвидшеному порядку, перераховують кошти у повній сумі на неперевірені рахунки. Після отримання грошей зловмисники, фейкові продавці зникають та видаляють будь-яку контактну інформацію. Для того, щоб не стати жертвою шахраїв та уникнути подібних випадків, поліцейські Закарпаття радять громадянам бути вкрай обачними та обережними. У разі, якщо ви стали жертвою шахрайства, не зволікаючи, звертайтесь на лінію 102 чи до найближчого відділу поліції.